Впродовж 3 днів з метою патріотичного виховання молоді, відпрацювання навичок бойової підготовки на території Синянського ЗСО №2 відбулися польові збори для учнів 11 класів. Всі випускники повинні отримати підсумкові оцінки з предмету захисту країни. Саме для цього протягом 3 днів, сьогодні, завтра і в понеділок, у нас ще повинні відбутися стрільби на базі полігону в селі Крива Хуського району, де всі учні також повинні взяти участь у стрільбах. Дивлячись на сьогодення, що відбувається в нашій державі, ми розуміємо, що агресор не припиняє думки захопити більшу частину території України, і предмет захисту України на сьогодні є одним, здається, найважливіших предметів. Під час профільного навчання випускники мали змогу відточити навички надання першої домедичної допомоги, володіння зброєю, орієнтування на відкритій місцевості та навчалися керувати дронами. Програма складена таким чином, аби школярі предметно закріпили здобуті знання на практиці. Ми маємо знати, як себе вести в разі тих чи інших ситуацій. Перш за все, це орієнтування на місцевості, як себе поводити під час бойових тривог. Ми маємо бути готові, але готові морально і діток привчати цьому, тому що ми для того є їхні наставники. І хочу сказати, що знання, перше надання медичної допомоги, військові це тактичної, медичної, тактичної допомоги. Це повинно все в житті має пригодитися, тому що не дай Бог би що сталося в тих чи інших ситуаціях. Сама людина чи та дитина має надати першу медичну допомогу. Найбільше скупчення школярів спостерігається біля локації з навчання вогневої підготовки. Учні відпрацьовують підхід до вогневого рубежу та виконують завдання згідно команди вчителя. Під'єднання магазина до автомата, проведення правила прицілювання і постріл. Після цього розряджання, магазин, автомат до огляду і вертаємося на своє місце. Ми все в школах проводимо стрільби з пневматичної гвинтівки. Ну, це більш цікаво, це все-таки бойова зброя. Потрібно знати кожному. І дівчатам, як дівчатам, так і хлопцям володіти правильно зброєю. Дай Боже, би їм це то не пригодило, але я думаю, що їм треба знати, потрібно. Випускники шкіл зізнаються, знання, здобуті на профільних уроках захисту України та на польових зборах, знадобляться у цивільному житті. Тому охочі долучилися до заходу та діляться емоціями. Мені подобаються такі заходи, наприклад, зі зброєю. Я дуже цікавлюся такими речами, наприклад, військова підготовка – це дуже чудово для нашої молоді. Ну як, це розвивається самі, ну, фізично розвиваєтеся. Тут йде підготовка нас до пострілів, як правильно зробити, тобто речі, які потрібно знати. Тепер дуже актуально і необхідно. Під час війни потрібно знати для себе багато чогось. Це теж мій перший рік. Це дуже якось аж так інтрига якась бере все це знати для себе, розвиватися. Там китки багато чого сьогодні показали різного, розказали, об'яснили. Пожежна машина нам показала все, що в ній комплектується, як все, що з неї, як воду качаються, це то виклики, розказують. Кидання гранати кидали, як правильно кидати, розказували. Дистанцію заміряли, наскільки кидали. До зборів долучили і працівників безпекових служб, надзвичайників, працівників поліції та військових, які за допомогою інвентарю продемонстрували учасникам алгоритм тушіння пожежі та розповіли про тонкощі роботи ДСНС.